Вітаю вас у себе на каналі, і сьогодні є така цікава машинка Peugeot 508 10-го року. Але в мене світ кілька днів, почав роботу, і я вирішив зняти відео. До речі, номера в камеру не будуть попадати, так як дозволу на зйомку я не питався. Всі номера будуть або поміняні, або сховані. Отак. Добре, давайте покажу, що з нею не так. А з нею, народ, дніще. Головна проблема – обробити дніще. Таке воно страшне. Ну і, само собою, арки. За арки я не знав. Скидав балку, скинув підкрильники, бампер. І побачив, що арки також треба робити. Зараз вам покажу, які вони. От такі. Видно вам. От так. Грубі куски ржі. Так, зараз покажу вам ще дещо цікаве. Подушка вихлопної. Ну, кронштейн цей. Бо алюмінієвий, напевно. Він сипеться. Ставити нема що. Ще би потрошки, і вихлопна би губилася. Це ж буде таке раковане, і воно служиться. Не видно, не видно вам. Ну, воно слоїться. І воно все відлітає. Не знаю, думаю, ставити її вже не треба буде, але ще з нею наразі акуратно. Буду радитися з власником. То є одна подушка. І то є друга подушка. Друга металічна, але також. Я би радив її замінити. Так, йдемо далі. Далі в нас лебедка, яка опускає запаску. Так, як вона кріпиться, знищує автомобіля двома болтами. І в багажнику маємо оту зірочку. Ми згори її крутим ключем, і нам тросик опускає, знищує запаску на низ. Воно все закисло. Я півдня мучився, щоб зняти запаску. Я хотів якось бережно, акуратно, пробував ведешкою розмочити, заливав ведешки сюди, пробував підлізти сюди, взяти ведешки. Не пішло. Я пробував навіть звідси жабкою витиснути клин, щоб рука влізлася, і отих два болти, не отих два болти, а отих два болти, отих два болти, знищив, тобто, так як зверху їх нема, вони обварені, тільки знизу доступ. Відповідно, ми поки запаски не опустимо на низ, ми його не відкрутимо. Отак. І домкрат. Якби щось сталося в дорозі, ну, тут надії на запаску нема. Також, окрім подушки вихлопної, буду рекомендувати власнику замінити лебідку, замінити домкрат, ну і запаску. Які з нею варіанти? Пробувати її відчистити. Але щось, я думаю, що там такі раковини. Ну, залежно, скільки вона коштує.
в доброму стані. Бо її треба збуртувати, її треба відчистити, її треба покрасити і знов збуртувати. І нема гарантії, що на ній буде безпечно їздити. Наразі я її не чіпаю. Наразі я буду радитися з власником. Так, щоб скинути балку, треба відключити проводку з двох сторін і відкрутити тормозні трубки. З тої сторони відкрутилася. А з тої сторони лишилася на трубці, на металевій трубці. Але, як ви бачите, тут є вушко. Тут є вушко. А тут вушко я відрізав. То, що я відрізав, воно ні на що не впливає. Я можу його в будь-який час на місці приварити і покрасити. То є безпечно і то так робити можна. Але я відрізав, щоб мати запасний шлях відступу. Наприклад, якщо власник скаже, трубки не буде, а в мене трубка лишилася там, на системі. Трубки не буде, я балку поставив, трубку прикладаю на місце і приварую. Відповідно, мені не треба її відкручувати. Або якщо власник рішить нову трубку, я там її відламую, відкручую, грію, що-небудь з нею роблю, вушко тут прямо наверх приварую, акуратно зачищаю, підкрашую, так буде ще ліпше. Так, дивіться, що я маю на увазі. Отут є то вушко, де трубка не розкручується. Вушко мало бути на балці, я його відрізав. Бо інакше виходу не було. Або нищити трубку, або відрізати. Тепер я її можу в будь-який час, балку приставив вушко, приварив, і трубка спасається. Зрозуміли, так? О, ми тут наверх заодно подивимося. Тут цікаво то, що навіть там, де фарба ще синя, як вам показати, тут все вже здулося. Здулося і під сподом такий білий на... Воно хоч його не видно, що тут відстає ржа, але арку треба також робити. Отака народ робота. Треба зробити гарно. Машина 10-й рік. Ще має їздити і їздити. Добре, що вчасно вони звернули увагу і пригнали на ремонт. Надіюся, дирше не буде, але точно буду знати, як почну вже чистити. Ми бачимо наглядно, як тут балка відкрутилася. Трубка є, заглушена, коротко звисає, балки нема. А тут бачимо трубка, вушко від балки і пішла далі. По можливості, я би ту ліву трубку задню, по можливості, були б нагоди, я би казав замінити. Отак. По ціні я договорювався за роботу від 3 до 4 тисяч, залежно, як вона буде йти. Я так бачу, що буде ближче до 4. Вилізти за 4 я не вилізу, бо не було договорено, але буде ближче до 4. Різьби місцями рвуться, місцями гарно відкручуються, запаска взагалі не відкручувалася. Навіть різьба, якщо чиста, на ній якийсь такий наліт білий є. Зараз вам покажу. Є більше, є менше. О! На тому на камері файно видно. Навіть якщо вона чиста,
Без ржі, на ній є щось. Ну, словом, якось так. Добре, народ, дякуємо за увагу. Компутуйте, ставте лайки, пишіть коментарі і почуємося в нових відео. Все, всім удачі!